Міністерство цифрової трансформації розширило список послуг, які можна отримати онлайн на платформі «Дія». В цей перелік входить послуга призначення субсидії. Станом на 1 лютого в Коростенській міській територіальній громаді отримують субсидію 6329 осіб. Заявку на оформлення субсидії онлайн з нашої громади подали вже 15 осіб. Наскільки це зручно через «Дію» проводити таку операцію? Це набагато зручно. Я пробував перший раз вводити, у мене на це десь 9-10 хвилин зайняло. Ну, це субсидія була, людина просила допомогу за ПШИН, ми ввели, за 10 хвилин ми заяву надіслали. Дівчата перевірили, вже дана допомога призначена. Ну, тижня два, поки доходи позаказували, довідки з організацій. За два тижні людина отримала інформацію, скільки і на що призначила її субсидія. Як подати заявку на оформлення субсидії онлайн, покроково пояснив Андрій Корженівський. Перші кроки для входу ми в браузері вводимо «Дія вхід» і по першому посиланні переходимо. На першій позиції пропонується, за допомогою якого способу ми авторизуємося на порталі. Ми увійдемо за допомогою файлового ключа. Файловий ключ – це що це? Файловий, це електронний цифровий підпис. Ми обираємо, вводимо пароль, який ми за замовчуванням поставили. В пункті послуги обираємо послугу, яка нас на даний час цікавить. Так, є заява на субсидію, послуга дана нажимається. Після того, як ми перейшли, нам предлагає, ми хочемо подати заяву чи не хочемо. Натискаємо «Подати заяву». Коли зареєстрований на порталі «Дії», дані підгружаються автоматично. Тут 21 пункт для заповнення заяви. Відповідаємо, принцип простий, відповідаємо просто на запитання. Все, заява автоматично підписалася і відправилася. Після подання заяви перевіряється достовірність усіх даних. Якщо в документі виявили неточності, то заява з коментарями повертається субсидіанту. На сьогодні оформлення субсидії онлайн дає можливість людині зекономити час та зберегти здоров'я у період складної епідситуації.